ми захищали Маріуполь. Це був 14-й рік. Тоді я ще не такий зрослий був. Це була мобілізація, як говорили, на 14 днів походите, постріляєте, на полігоні побігаєте і повернетесь додому. Ну і затримався на рік. Багато хто не хотів іти, а я чомусь пішов. І оце, я ж кажу, а зараз смисл, думаю, всі повинні були йти, всіх захищати, тому що це рідна земля, ти тут родився, тут твої батьки, діди. Ми захищали Маріуполь, наша дислокація була в Маріупольському аеропорті, і звідти ми виїжджали на блокпости, охороняли артилерію. Ми познайомилися з ним в 15-му році. Ми почали спілкуватись в смс-ках, в контакті. Він був тоді в АТО якраз, в Маріуполі чи десь там. Про те, що були обстріли чи ні, він мені не розповідав. Коли йде перестрілка між артилерією, це дуже страшно. Мені було дуже страшно в перші дні, тому що постійні вспишки, перестрілки, і стріляли не по нам, а все воно пролітало просто над головою. Ти стоїш і там з тої сторони бачиш, як вилітає і над тобою летить, і перелітає. І з нашої сторони відповідь. І це буквально з 5 до 8 години вечора. Це просто жах. Аби нас там в той час не було, мені здається, тут би зараз був такий же самий жах. Тоді я ще не такий зрослий був. Після служби на війні так світогляд цінився. Життя треба цінувати, це саме дорожче, що є. Державу треба захищати. Став більше цінити рідних, близьких. Тут мої діти будуть жити, і ця земля повинна бути вільна.